своїх друзів, знайомих на керівні державні посади, але ви перетворюєте цю країну на мафію, на філіал мафії. Добре, що є тут такі люди, як пан Тищенко. Що це відбувається? Зупиніться. Зупиніться, відпустіть, колеги. Що ви робите? Петро Олександрович, це парламентаризм. Ні, ви це знаєте. Це парламентаризм. Це парламентаризм. Відійдіть від... Відійдіть від трибуни. Дайте доказати людині. Ну він з місця продовжить, яка різниця? Відійдіть. Якщо буде щось погане казати... Відійдіть. Так буде завжди. Ти... Це методи Янукова. Оголошується перерва на 15 хвилин.